прикордонник, фельдшер. Зразу на війну. Я зразу знав, що я піду на війну. Молодець, сказав хтось, придурок, але все нормально. Пішли на допомогу іншим, і ми наїхали на міну. Ранку дочекався тільки я. Я себе не жалів, що там, де важко, пісок, гроби. Якщо я своїм прикладом надихну хоч одну людину, я буду дуже щасливим. Підтримай нескорених.